обговорили післявоєнну відбудову та відновлення. У Вінниці відбувся український урбаністичний форум. Під час заходу учасники розглянули питання житла, висвітлили його просторові та соціальні аспекти. Як повідомляють на сайті Вінницької міської ради, вперше після пандемії коронавірусу та повномасштабного вторгнення подію вдалося організувати в офлайн-форматі. Організатори кажуть, не очікували такої кількості учасників. Темою цьогорічного заходу став спільний дім. Процес відновлення буде довготривалим та результативним, адже цей проєкт стане одним з наймасштабніших з часів повоєнної відбудови після Другої світової. Детальніше про форум та його результати запитаємо у Назара Коваленка, директора Інституту розвитку міст. Вітаю вас в нашому ефірі. Розкажіть про форум та його учасників. Це п'ятий за рахунком український урбаністичний форум. Його основним організатором є аналітичний центр CEDOS. Це організація, яка займається аналітикою в різних сферах: в сфері житла, в сфері відбудови, в сфері соціальної інклюзії, соціальної адаптації. І цього року п'ятий форум було обрано місцем проведення місто Вінницю з багатьох причин. В першу чергу через те, що власне місто Вінниця думає про відбудову, багато планує, багато підіймає дискусій в контексті відбудови. І темою цьогорічного форуму був такий лейтмотив «Спільний дім», тому що фокусом була саме житло, житлова політика, житлове середовище, те, яким чином відновити житло, як втрачене, той факт, що яким чином враховувати думку людей при відбудові житла, при створенні кращого житла. Також щодо того, як залучати мешканців до прийняття рішень при формуванні житлової політики. Це був ось такий от загальна тема форуму. І, власне, тому в Вінниці він був проведений, тому що ми ще минулого року почали серйозну внутрішню дискусію щодо того, якою може бути житлова політика в контексті відбудови саме в Вінниці, саме на рівні міста Вінниці, на рівні муніципалітету. Які теми вдалося обговорити під час форуму? Чи вже є підґрунтя для реалізації проєктів? Були різні теми. В нас були екскурсії, в нас були воркшопи, в нас були панельні дискусії. Обговорювалася тема того, що потрібно говорити не про житло як стіни та дах, як квадратні метри, а саме про житлове середовище. Тобто, коли ми говоримо про відновлення житла, ми говоримо про те, чи є супутні функції, сервіси у цього житла, чи забезпечуються громадяни, чи є соціальна інклюзія, чи немає сегрегації, чи не створюються такі соціальні гетто, і які є передумови для того, щоб вони не створювалися, власне. Обговорювалася тема того, які є повноваження на різних рівнях у сфері житла. Тобто, які є повноваження і мають бути повноваження, і інструменти на державному рівні, які є інструменти формування житлової політики на рівні міста, як на це може впливати громадськість. Дуже важливим воркшопом був воркшоп про партисипацію і залученість, тобто про те, як громадян під час формування житлової політики на різних рівнях, як цих громадян долучати. Не просто на етапі, коли збудований, грубо кажучи, будинок і людей заселяють, а на етапі взагалі дискусії про те, яким цей будинок і яким територія навколо має бути. Це було також одним з заходів, на яких ця тема проговорювалася. Під час форуму було розроблено декларацію Українського урбаністичного форуму 23. Що вона передбачає? Декларація – це зазвичай декларативний документ. Він не зобов'язує, але враховуючи те, що на форумі мало було представлені представники державних інституцій, вони приймали участь лише в кількох панельних дискусіях, враховуючи на те, що цільовою аудиторією і, власне, учасниками форуму були різні громадські низові ініціативи, представники муніципалітетів, представники наукових інституцій, а також різних аналітичних центрів, це був форум і, власне, як підсумок декларація, як заклик до різних стейкхолдерів, ключових, в першу чергу, до уряду, до держави, до міжнародних партнерів і, власне, до самих себе також, про те, якими принципами має слідувати відбудова і якими принципами має, на основі яких принципів має будуватися житлова політика. Я вже кілька з них назвав. Це інклюзія. Це принцип субсидіарності, коли
ключові рішення мають прийматися якомога на нижчому рівні, тобто найближче до людей. Тобто не має думати Київ про те, як має виглядати будинок Вінниці. Це має вирішувати Вінниця, тому що вона найближча до людей, найкраще розуміє потреби людей, для яких вона створює, наприклад, умови, щоб було якісне житлове середовище. Це принцип рівності і горизонтальності, тобто при прийнятті рішень враховуються думки і дискусія відбувається на рівних, тобто не є хтось там, немає монополію на рішення. Тобто, навіть якщо якісь аспекти вирішує уряд, все одно мають в обговоренні цього приймати участь аналітичні центри, громадські організації, науковці і враховувати ці речі. Тобто, це такі декларативні речі, але було важливо їх ще раз проговорити на форумі, тому що вони не до кінця насправді враховуються. І тому декларація і заклик всіх учасників підписати декларацію — це такий заклик до, в першу чергу, тих, кого не було на форумі, представників державних органів, міжнародних партнерів, які не всі, на жаль, були присутні, що оця відбудова має бути на основі цих принципів, які в декларації, власне, закладені. Почули вас. Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст».